Мої вітання. Ефір телеканалу ТСА-1 продовжує синоптичний прогноз на п'ятницю, 3 серпня. Тож ознайомимося із синоптичною ситуацією на цей день у Закарпатській області. Третього серпня іменини в Семена. Вітаємо вас днем Янгола і не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях. А тепер час довідатись, якою ж буде погода 3 серпня в гірських районах області. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня, а відтак і підготуватися до нового. Усього найкращого!